Вітаю. Час новин. О 12-й годині в Києві борщівські вишивальниці передадуть вишиванку для кримського політв'язня Володимира Балуха. Про це новинам розповіла майстриня гільдії народних умільців Перлина Тетяна Дяківнич. За її словами, цю акцію приурочили до Дня кримсько-татарського прапора, який відзначають 26 червня. Сорочку вишивала Тетяна Дяківнич та Уляна Яремій у Борщові впродовж 2 тижнів. Сьогодні ми маємо зустрітися біля міської ради о 12 годині дня і будемо передавати цю сорочку представнику правозахисника кримської групи Ірині Сідові для дальнішого, щоб вона передала Володимиру Балуху. Сьогодні святкування кримо-татарського прапора. І так як він кримчанин, ми спеціально до цього урочистого дня вишили цю сорочку. І сьогодні ми разом з кримчанами будемо святкувати. Володимир Балух 4-й рік перебуває в російській колонії. Він – приватний підприємець з Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира Балуха кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2018 року його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок Тверської області в Росії, розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація «Гільдія народних умільців Перлина», створена у 2017 році, займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. На цьому у мене все. Наступний випуск новин. Дивіться о 8-й годині.